Найближчої ночі у низці областей України погіршиться погода. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Вночі 12 серпня на лівобережжі грози. У Чернігівській, Сумській, Полтавській областях значні дощі. Йдеться в попередженні. Також за даними синоптиків, в окремих районах очікується град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Через негоду у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними синоптиків, у суботу в Україні буде хмарно з проясненнями. Вночі на лівобережжі короткочасні дощі та грози. У Чернігівській, Сумській та Полтавській областях значні дощі. В окремих районах град та шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Вдень у північних областях очікуються короткочасні дощі. Нарешті території збережеться погода без опадів. Вітер очікується переважно північно-західного напрямку, а його швидкість становитиме від 7 до 12 метрів в секунду. Температура у південній частині, східних, більшості центральних областей вночі становитиме від 15 до 20, а вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 28 градусів. Нарешті території вночі буде від 11 до 16, вдень від плюс 19 до плюс 24, в Карпатах вночі від 5 до 10, а вдень температура не підійметься вище плюс 14, плюс 19 градусів. На Київщині також буде хмарно з проясненнями. Місцями пройдуть короткочасні дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура по області вночі від 11 до 16. Вдень від плюс 19 до плюс 24. У Києві вночі буде від плюс 14 до плюс 16. А вдень повітря прогріється до плюс 22, плюс 24 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.